Шановні долиняни, мешканці громади, ми починаємо рубрику «Запитаємо міського голови». Відповідний допис ми розмістили в себе на сторінці. І з якоюсь періодичністю, напевно, там раз в тиждень, раз у два тижні, в залежності, як будуть поступати запитання, ми будемо давати на них відповіді. Давайте коротенько пройдемось по запитаннях. Я постараюсь, що знаю, що можу відповісти зараз. Якщо не зможу відразу відповісти, доручу відповідним службам. Найперше, сова Тетяна, скажіть, будь ласка, якщо долина тепер належить до Калуського району, то чому в Калуш немає жодного сполучення, єдиний автобус не їде до Калуша, як добиратися студентам, чекатиму відповідь, дякую. Їздять насправді автобуси, наша долинська громада оголошує конкурс на перевезення в межах нашої громади, Калуш це є поза межами, відповідно там виступає замовником обласна державна адміністрація. Розклад руху автобусів в нас є на зупинках на вокзалі, а також на сайті міської ради. Ну, якщо потрібно буде окремо, я ще попрошу наш відділ інформаційної політики оновити інформацію, розмістити ще раз про розклад руху автобусів. Наступне. Назар, доброго дня. Чи будуть подавати якісь проекти на програму «Велике будівництво» для розвитку нашого міста, адже за рік часу мало робиться ні за міський бюджет, ні за державний. Виглядає дуже погано, що чекає нас надію, що наступний рік все зміниться. Пане Назар, насправді в нас за програмою «Велике будівництво» зараз завершується реконструкція нового приймального відділення в центральній лікарні в комунальному некомерційному підприємстві. І буде відкриття попередньо в понеділок. Вкладено там державних коштів біля 10 мільйонів 700 тисяч. Закуплено комп'ютерний томограф, закуплено новий рентген-апарат, зроблені відповідні ремонти, електромережі, водомережі і так далі. Насправді багато зроблено. Також ми реалізовуємо проєкт по первинній ланці, румунський проєкт покращення надання медичних послуг разом із румунським містом Баяспріє. Вартість приблизно 200 тисяч євро для нашої громади. В рамках цього ми придбаємо УЗД-апарат, відповідне лабораторне обладнання. Також проводимо зараз на завершальній стадії ремонт приміщень. Буде куплена комп'ютерна техніка і меблі для наших медиків. На сесії міської ради приймалося рішення щодо включення в перелік об'єктів, які будуть фінансуватися фондом, Державним фондом регіонального розвитку, також реконструкція спортивного павільйону на нашому стадіоні, добудова корпусів Долинського ліцею і інші об'єкти. Робота ведеться, відповідно, я сподіваюся, що ми зможемо розраховувати і на державні кошти, в тому числі. На минулій 15-й позачерговій сесії ми також заклали кошти на проектно-кошторисну документацію на ремонт нашого басейну, а також ремонт покрівлі двох шкіл, 4-ї і 6-ї, двох ліцеїв. Відповідно, можливо, ви просто мало проінформовані. Наступне. Саламащук Максим. Коли буде змонтоване освітлення у подвір'ї міста Долина, вулиця Грушевського, 28-30? Наскільки мені відомо, вже до кінця місяця повинно було зроблено це освітлення. Я сьогодні проконтролюю, чи є, чи немає. Тарас Скібич, коли буде відремонтовано дорогу в напрямку Великої Турі. Зараз там проводяться роботи. Минулого тижня я брав участь разом із ініціативною групою на переговорах із службою автомобільних доріг і в обласній державній адміністрації. Також був керівник районної державної адміністрації Жанна Петрівна. Ми обговорювали цю проблему.
якась частина робіт буде цього року зроблена, і обіцяє також служба автомобільних доріг включити цю дорогу, ремонт цієї дороги на наступний рік. Сергій, доброго дня. Хочу запитати про стан доріг на території Долинської ОТГ, зокрема до сіл громади, щоб можна було доїхати, відвідати батьків. Цікаво, як конкретні заплановані роботи, якщо нема планів, то по якій причині, крім відсутності коштів. Дорога на Лоп'янку робилась, але не доробилась. Дякую. Щодо дороги на Лоп'янку. Це дорога долина Грабівці-Нева. Ми завершуємо проект на цю дорогу, він вже буде до кінця року готовий. Відповідно, ми зможемо сформувати запит до обласної адміністрації. Ця дорога також на балансі ДП «Дороги Прикарпаття», відповідно, вони би мали її ремонтувати. Матимемо проектно-кошторисну документацію, відповідно, це збільшує шанси на отримання коштів чи з державного, чи обласного бюджету. Щодо стану доріг в громаді, ну, насправді, він не дуже простий. В районі Долинському в селах мало ремонтувалися дороги, і це перейшло до нас в спадок. Цього року ми мали можливості закласти бюджет тільки 1 мільйон 200 тисяч гривень на дороги. Відповідно, десь біля півмільйона потрібно залишити на зимове утримання доріг, на їх підсипку. Ви розумієте, що за 700 тисяч зробити багато доріг в громаді неможливо. Сподіваємося, що бюджетні можливості на наступний рік нам дозволять закласти більше. Цього року, відповідно до програми, яку ми прийняли разом з депутатами розвитку сільських територій, ми заклали кошти в межах до 8 мільйонів, це перехідні залишки сіл, і в основному ці кошти були спрямовані на ремонт доріг місцевого значення в селах. Так як спрямували депутати, старости, відповідний розподіл проведений був, основні роботи робить управління благоустрою наше. І якась частина доріг буде зроблена цього року. Наступне. Христина. Доброго дня. З кожним днем все більше і більше жителів заселяють будинки по вулиці Обліски, а саме 117-115 новобудови. Молоді сім'ї, діти, маленькі школярі. На жаль, перейти дорогу дуже складно, не завжди реагують машини на пішохідний перехід. Тому просимо вас посприяти встановленню світлофора або чогось, що може вплинути на обмеження швидкості водіїв. Відреагуйте, будь ласка, на повідомлення. Дякую, пані Христина. Важливе питання, і особливо зараз, коли ремонтується дорога Р-21 Долина Хуст, транспортний потік збільшився вже біля 30 разів, і це, ну, дуже суттєво. В нас є розроблений проект «Нова схема організації дорожнього руху», де передбачені і додаткові пішоходи, і острівці безпеки. Відповідно, ми цю схему будемо подавати для того, щоб баланс утримувала служба автомобільних доріг області, змогла це профінансувати і встановити. Наступне. Віталій. Цікавить таке питання, коли відбудеться ремонт дорожнього полотна на початку вулиці Шептицького. І що завинили мешканці цієї вулиці, дихаючи постійною пилюкою, яка піднімається в результаті руху автомобілів. Ну, пане Віталій, можу сказати з цього приводу одне, що після завершення підключення домоволодінь по вулиці Івасюка до каналізаційного колектора, який в Старій Долині, відповідно буде робитися ремонт цієї дороги. Сподіваюся, це буде в найближчому часі. Василь. Доброго дня, шановний міський голово. У мене до вас два питання. Яким чином наше місто може зацікавити інвесторів? Чи є у вас план по збільшенню робочих місць в нашому регіоні для зменшення шаленого відтоку працездатних осіб? Дякую за відповідь. Пане Василю, для інвесторів наше місто може зацікавити їх одним – це створення для них нормальних умов, так як і будь-яка інша громада. Щодо планів, давайте зробимо, напевно, окремий сюжет, і ми розкажемо, бо говорити про це можна дуже багато. І потрібно, напевно, багато. Микульський Євген Зенонович. Чи готові ви звільнити займану посаду? Ну, кожен посадовець, який йде на виборну посаду, розуміє, що тимчасово і рано чи пізно все закінчується. Тому і я, в тому числі, і будь-хто повинен бути готовий в будь-який час залишити цю посаду. Але раз люди довірили,
то відповідно вони й дадуть оцінку роботі. Шикор Володимир, будинок старої прокуратури, Міцкевича 58, чи є власник, чи не проводяться благоустрій території, закинути приміщення, велика ймовірність виникнення пожежі. Міцкевича 58, і будинок, і земельна ділянка знаходиться в приватній власності. Ми направили звернення щодо дотримання санітарного стану тої території. Сьогодні проконтролюю управління благоустрою та інфраструктури. Андрій, зверніть увагу на вивіз сміття по вулиці Довбуша, що біля нового будинку, Довбуша 6. В зв'язку з тим, що збільшилась кількість сімей, життєві сміттєві контейнери дуже часто переповнені сміттям, за вивіз якого ми платимо. З вулиці Довбуша ввозиться сміття щодня, ну треба розглянути питання збільшення кількості контейнерів, якщо вони переповнені. Добре, відмічаємо. Світлана, добрий день. Як мер міста, чому ви не робите нічого для його покращення? За один рік місто пішло в боргову яму перед вчителями. Ну, насправді, борги перед вчителями, про це дуже багато говориться. Це не борги міста, місто виконує, громада наша виконує, місцевий бюджет, вірніше, виконує всі свої зобов'язання перед вчителями. І в нас немає заборгованості жодної копійки з місцевого бюджету перед тими категоріями працівників освіти, які фінансуються з місцевого бюджету. Більше скажу, ми біля 11 мільйонів вже передбачили з місцевого бюджету на покриття того дефіциту освітньої субвенції, яку, на жаль, не дофінансовує держава. Зараз ми в стадії судового розгляду, також ведуться постійні переговори із обласною державною адміністрацією, з Міністерством освіти, Кабінетом міністрів. Сподіваюся, що держава виконає свої зобов'язання. Онуфрієва Ірина. Доки можновладці будуть розповідати байки про формули субвенції і боргувати освітянам зароблені кошти по місяцю-півтора, не виплачуючи в повному обсязі, порушуючи законодавство. По закону це кримінальне порушення, за яке мають нести відповідальність. Ну, в принципі, я відповів на це питання. Це питання більше до Міністерства освіти і Кабінету міністрів. Ми робимо все від нас залежне, аби не тільки свої зобов'язання виконати, а ще й допомогти державі. Ну, так виходить. Наступне. Войцик Божена, скажіть, будь ласка, чому дотепер нема шкільного автобуса для дітей з Яворівського повороту? Навчання почалося 1 вересня, а вже кінець вересня, в ліцеї 7 нема книжок дотепер. Наскільки мені відомо, книжки вже приїхали, там була затримка через міністерство. Укладаються договори з якимись перевізниками, які, на жаль, не виявились дуже добросовісними, були затримки, але вже вирішилося. Щодо шкільного автобуса, підвіз дітей там здійснює перевізник за угодою. Проконтролюємо, як виконується ця угода. Дякую. Денис Бондаренко. Коли буде світло зроблено на Грушевського 28 подвір'ї, вже відповідали. Має бути, але ставимо на контроль. Петря Валена Богданівна, добрий день, цікавить інформація, чи є перспектива ремонту дороги до села Надіїв. Дана дорога є на балансі ДП «Дороги Прикарпаття». Чи вона включена в план? Якщо я не помиляюсь, на 22-23 рік включали ДП «Дороги Прикарпаття» в план цю дорогу. Ми спілкувалися з керівництвом даного підприємства. Нагадаємо їм, що обов'язково потрібно. Щодо ремонту доріг в Надіїві, то ми відповідно до програми благоустрою сільських населених пунктів вже передбачили кошти і робиться вже ремонт по вулиці Шевченка, Хмельницького, Полуботка. Парковка. Коли почнуть штрафувати за неправильну парковку по вулиці Грушевського? О, ви, напевно, вже знаєте, що наш відділ інспекції веде контроль разом із поліцейськими офіцерами громади за паркування в місті. Не тільки по вулиці Грушевського, а й по зелених зонах, і по дотриманню правил дорожнього руху і паркування в тих місцях, де не можна. Робота ведеться, але дякую, що і є такі запитання. Бойчук Любов. Коли буде введена в дію каналізація в Старій Долині?
Зараз іде підключення до електромереж. Ну і як я вже сказав, коли будуть підключені домоволодіння по вулиці Івасюка, ми запустимо, введемо в експлуатацію очисні споруди. Це не простий процес, там бактерії, там живі організми, і це біотехнологія, яка потребує не одного дня. Наступне. Село Новичка вже в Долинській ОТГ. Скажіть, будь ласка, чому діти села Новичка не мають нормальної дитячої площадки по вулиці Загір'я? Якби можна було, додали би фото. Чим наші діти відрізняються від дітей міста Долина? Нічим не відрізняються, всі діти одинакові, але зробити відповідні умови за короткий час, коли до Долинської громади доєдналося 21 село, фізично неможливо. Цього року з цих вільних залишків, про які я говорив, біля 8 мільйонів, в основному зосереджувалися на якомусь ремонті доріг по селах. На другий рік звернемо увагу більше на соціальну інфраструктуру. Галина Романишин, коли ви поставите в нашому подвір'ї світло Рошевського 28-30? Третє питання таке ж саме, людей дуже турбує освітлення. Повинно вже бути. Якщо немає, сьогодні однозначно зверну увагу. Дуже важливо. 20 питань. Ну що ж, дякую, шановні жителі громади, за вашу активність. Я постараюся відповідати вам на всі запитання, які будуть поступати регулярно. Сьогодні, користуючись нагодою, в такий гарний день, хочу привітати наших вчителів, наших педагогів з професійним їхнім святом, побажати їм мудрості, терпіння, пережити ці непрості часи. І найперше здоров'я, воно важливо в цей час сімейного затишку, тепла, щоб вони мали гарних діточок, щоб вони їм приносили гарні емоції, показували чудові результати, ставали переможцями різних конкурсів, олімпіад. Всього-всього вам доброго. Також сьогодні відзначається День музики. Принагідно вітаю також колектив нашої школи естетичного виховання імені Мирослава Антоновича. Ви робите чудову справу, і наші діточки розвиваються всесторонньо, в тому числі в творчому напрямку. На цьому, напевно, на сьогодні все. До нових зустрічей.